Сьогодні на межі Рівненської і Тернопільської областей зустріли тіло загиблого бійця АТО Бориса Макаревича, 45-річний старший офіцер відділення комплектування Кременецького об'єднаного міського військомату. Був командиром мінометної батареї військової частини В 2950 Родом військовий з білокраниці Кременецького району загинув 11 червня під час виконання бойових завдань. Завтра в області день жалоби.